Героїня нашого наступного сюжету – Юля Пилипенко. У 18 років зрозуміла, що не має права витрачати життя на те, що їй не подобається. Дівчина живе одним днем і намагається зробити його повноцінним. Про це і написала книжку під назвою «Рижик». Автобіографічну повість надрукувало видавництво «Фоліо», а днями Юля презентувала її у рідному місті. У 17 років їй повідомили, що виборче право не для неї, бо дожити до 18 шансів немає. Хвороба із назвою, яка більше скидається на закон фізики, підточувала сили життєрадісної дівчини на прізвисько Рижик. Як вона вижила і кому треба дякувати, тепер знають не тільки рідні та близькі Юлі. Власну історію володарка золотих медалей чемпіонату світу для людей з трансплантованими органами розповіла у відвертому щоденнику. Это автобиография, ну и в то же время художественная проза. То есть это, скажем так, это история, основанная на реальных событиях. Вот, и 99,9 там, правды, моей правды. Просто, наверное, своеобразна исповедь, как дневник исповедь, как-то так. «Рижик» – перша Юліна дегустація великої літератури. До цього вона гралася словами в оповіданнях, блогах, роздумах у снобі та соцмережах. Гралася російською, англійською, французькою та італійською мовами. Она хорошо владеет языками, я всегда думала, что вот что-то будет в этой области. Книги нет, была очень удивлена, приятно удивлена, прочитала давно, конечно. Писать решила, потому что я получаю от этого громадное удовольствие, а так как я живу одним днем, то мне действительно кажется, что жизнь нужно потратить на то, что тебе нравится. Всегда говорили, что получается, и мне хотелось. Я не могу сказать, что хотелось написать книгу, я никогда об этом не думала, то есть это был вопрос случайности, случайной встречи и так далее. Но когда написала, и мне предложили отправить в издательство, сначала не хотела, потому что история достаточно личная, но потом все-таки отправила, и, конечно, загорелась, очень хотелось, чтобы книжка вышла, чтобы ее издали, но сам процесс ожидания очень сильно затянулся, потому что отправляла в российское издательство, которое мне до сих пор не ответило. То есть они писали «ждите, ждите, ждите», и отчаяние было все на свете. Російське видавництво тепер може відкусити собі лікті хоч по вуха, але Юля Пилипенко свого видавця знайшла в Україні. «Фоліо» активно полює на молодих авторів, які спроможні скласти майбутнє української літератури. Так вполювали і Рижика. В этом году ми знайшли сразу троих авторов, в которых я верю, что будет все перспективно. Это Катерина Бабкина из Киева, Богдан Коломичук из Львова и Юля Пилипенко из Днепропетровска. Вот считаю принципиально важным объяснить это и днепропетровцам, и вообще читателям книг всей нашей страны. Вначале я читаю любую рукопись 25 страниц. Если я считаю нужным, что это того стоит, то я ее дочитываю. А если нет, то вот на 25-й странице можно уже остановиться. Могу сказать, что мы угадали, потому что из 2000 тиража книжки «Рыжик», которую мы издали всего 3 месяца назад, в издательстве на складе осталось около 200 экземпляров. Для паперової книжки сьогодні це просто чемпіонські темпи продажу. Наліпку «Бестселер» ліпити ще рановато, але Юліну сповідь друкуватимуть іще додатковим тиражем. А вона тим часом пише другу книгу під робочою назвою «Кумир» про бесили в іншому жанрі, який не має нічого спільного з особистим щоденником. Там вопрос, коли вийде вторая книга. От і все. А ідея була, і якби я вже починала її писати. От, і я надіюсь, що все вийде. Автор состоится, якщо перші 4 книги його появились в течение там, 1,5-2 лет. Если дольше перерывы, его забудут, ему придется начинать сначала. Усі, хто прочитав «Рижика», певні, що Юліна історія буде зрозуміла і близька іноземному читачу, бо вона про смерть, життя і боротьбу за нього, кохання, дружбу і сонячне світло. Про видання за кордоном можна помріяти, а поки що працювати. При всій веселості обложки, яку ми спеціально зробили, да, це ж достатньо серйозна книга о вічних цінностях. Вона якраз потенціально переводима. Ну, для цього треба іздати ще кілька книг. Стрункий золотоволосий фахівець з піару тепер письменниця з усіма обов'язками автора. Вона їздить Україною, роздає автографи, приймає квіти від шанувальників і розповідає про свого Рижика так трепетно, що його неможливо не полюбити. Найбільший фан-клуб вона, звісно, має в рідному Дніпропетровську. Книга
такая же сильная, как и сама Юля. Юля пытается показать людям, я считаю, что, несмотря на то, что у тебя в жизни вообще происходит, что преподносит жизнь, какие испытания, нельзя опускать руки, нужно быть сильной. Только вот это ей очень помогло, я считаю. Любовь к жизни, желание жить. Я считаю, что это вообще философская, очень такая мудрая книга. В творчестве она своего добьется. Это, я считаю, что это ее первые шаги. Я в эту книгу внесла список литературы, обязательной для чтения. Мой личный список. Может быть, кто-то иначе подумает, но я искренне говорю вам о том, что наравне с тем, что люблю и ценю великих писателей, я думаю, у Юли есть будущее.